Християни східного обряду відзначають сьогодні найголовніше свято – Різдво Христове. Отже, у соборі Святої Софії відбулася перша різдвяна служба Православної церкви України. Молилися за мир, добробут та українське військо. Святкову літургію відвідали президент України, міністри та народні депутати. Петро Порошенко привітав усіх зі святом та отриманням Томосу для України. Подякував за молитви та віру. Документ про Томос вже привезли у стіни Софії. Цей історичний документ є одною з головних наших українських реліквій. І от довгоочікувані слова Томоса однодумно визначаємо і проголошуємо, щоб уся православна церква знаходиться під покровом засновника єдиної святої соборної і апостольської церкви, Боголюдини Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, існувала віднині канонічно, автокефальною. Ми радіємо через народження єдиної, помісної та визнаної Вселенською Матір'ю Церквою нашої Української Православної Церкви. 5 і 6 січня 2019 року назавжди увійдуть в історію нашої церкви і держави, як дні, коли було проголошено, підписано та вручено Томос про автокефалію, про нашу церковно-духовну незалежність.